Привіт! Мене звати Влада Бандурко. Я викладачка біології – найзахопливішої науки у світі. Адже немає нічого цікавішого, ніж життя. Тож розпочнімо! Сьогодні ми будемо вивчати способи орієнтування тварин у просторі, а також з'ясовувати, як і для чого тварини мігрують. Оскільки тему «Органи чуття тварин» ми з вами вже вивчили, запрошую вас долучитися до дослідження способів орієнтування тварин у якості експертів. Пригадаймо, які органи чуття є у тварин і які функції вони виконують. Виділяють органи зору, слуху, дотику, рівноваги, нюху, смаку та хімічного чуття. Також ви пам'ятаєте про здатність тварин до ехолокації. За допомогою органів чуття тварини сприймають інформацію про стан навколишнього середовища і орієнтуються у просторі. Найпростішою формою орієнтування тварин є таксис – рухова реакція організму у відповідь на подразник. Наприклад, одноклітинна тварина амеба буде рухатись у бік від кришталика солі. У тварин, що мають більш складну організацію, розрізняють три основних способи орієнтування у просторі – оптичне орієнтування, акустичне орієнтування та орієнтування за запахами. Як дороговказ для тварини, положення сонця, місяця, зірок, магнітне поле землі, поляризоване світло, особливості ландшафту та інші наземні орієнтири. Так, комахи, птахи і ссавці здатні орієнтуватися не тільки за наземними об'єктами, але й за положенням сонця, місяця та зірок. Це явище має назву астронавігація. За ним орієнтуються і дрібні раки, що повертаються під час відливу в море. А руді лісові мурахи, зображені на екрані, здатні керуватись під час пересування положенням місяця. У тварин, що мешкають у воді або у густих лісах, важливе значення має акустична орієнтація. Багато хижаків знаходять здобич завдяки слуху. Так, зображена на екрані сова – чує тихий шурхіт мишки на відстані 15-20 метрів. Кажани і дельфіни послуговуються ехолокацією для орієнтування та пошуку здобичі. До тварин, які орієнтуються за запахом, належать риби та комахи. Прохідні лососеві риби кета, горбуша під час нерестових міграцій повертаються у річки, в яких вони вилупилися з ікринок. А у самців деяких метеликів, наприклад, сатурній або шовкопрядів, зображених на екрані, доведена здатність знаходити за запахом самицю на відстані до 10 кілометрів. Кити теж під час міграції керуються особливостями хімічного складу води і морських течій. Здатність тварин до орієнтації яскраво проявляється під час хомінгу – інстинкту повернення на свою територію проживання. Цей інстинкт яскраво виражений у голубів. Саме тому у давнину люди використовували голубів для листування. Ще одне цікаве явище в житті тварин – міграції. Міграція тварин – це періодичне переміщення тварин туди і назад між істотно відмінними середовищами життя. Міграції бувають сезонними і добовими. Прикладом сезонних міграцій є переліт птахів. З настанням холодів – через брак корму багато птахів відлітає на південь, у вирій, а до сезону розмноження вони повертаються туди, де народилися. Згадайте, будь ласка, які перелітні птахи вам відомі? Я знаю, що перелітними є ластівки, лелеки та солов'ї. Прикладом добових міграцій можуть стати переміщення у товщі океану дрібних ракоподібних. Вранці вони піднімаються ближче до поверхні води, де багато корму, а вночі повертаються на глибину. Серед видів, що мігрують, є багато рекордсменів. Дізнаємося про них більше. Щорічно під час міграції метелики Данаїда-монарх пролітають понад 6 тисяч кілометрів, а іноді перетинають Тихий океан. На екрані демонструється фотографія цього метелика. Горбаті кити під час міграції пропливають близько 26 тисяч кілометрів. Куди ж прямують? У літній період вони переміщаються з полярних вод, де харчуються, до тропічних, задля розмноження. На екрані демонструються фото червоних крабів, що мігрують. Раз на рік острови буквально вкриваються крабами. Понад 100 мільйонів особин
одночасно прямують до води, щоб відкласти яйця. Сьогодні ми продуктивно попрацювали. Ви молодці! Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!